Остання пісенка, вона називається «Епілог», то це буде, як би повідати, логічне скончити наш концерт. Дякуємо дуже всім, хто теж все заорганізував. Петру Тутановичу, ясно же, всім людям, хто на двіньку, ну і так далі, і так далі. Ну і вам, всім, хто приїхав і отримав цей фестиваль, дуже файний. Punks Not Dead, живе Білорусь, ніх живе Польська, слава Україні і добрим людям добра. Що ще? Влад, вокал, акордеон, Владимир, Заніс, Дуда, Дуди, ні, не Дуда, Дуди. Тима, перкуссия, бас, Зижу и Питон, гитара Леша, ну и я. Погон, Алес! И дякуємо за косулька, которая прилетела до нас. Чем это край? Кому пекло, а кому рай? Жил покутно, збройно и праздно. Боги истории наших веков, тяжко перши соротков. Это потом сумно и страшно. Прошаємо за те останнє пісеньке. Дуже хотіли ми його заграти. Дякую!